Привіт! Ось і закінчився навчальний рік. Було дуже багато смішних, курйозних моментів. Тільки декілька з них я можу перелічити. Коли ми були черговими, ми вирішили з Вікою зробити танець. І ми на лестниці стали танцювати. І тут ми побачили Клазю Васильну. Це такий для нас був шок. Ми тоді так налякалися, що взагалі більше не знімали відео. Але це курйоз. А найбільше мені запам'яталося це онлайн-навчання. Там було це форс-мажор. Куча смішних моментів. Там ми із тьоті знімали відео, там ми з тьотею постійно працювали над собою, постійно робили домашні завдання разом. І це було дуже цікаво. А всім бажаю набратися сил на навчальний рік. Я, звичайно, вже до вас не прийду в клас. Але через 2 роки я сюди приїду. Не забувайте мене, ви всі класні. Пока! Над нами сонце світит, не жизнь, а благодать. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Мы маленькие дети, нам хочется гулять. А нам говорят, что катят, короче, гипотенузы. А я говорю, что хватит, устал я от этой обузы. Пара-пара-па-папам, короче, гипотенузы. Пара-пара-па-папам, устал я от этой обузы.